Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. ОТГ Луганщини отримали у власне користування ділянки державної власності. В Україні почнуть вакцинацію дорослих від кору. Популярна авіакомпанія планує відмовитися від ілюмінаторів у літаках. Прес-центр штабу ООС інформує, що впродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишалася складною. Бойові дії тривали на окремих напрямках, переважно із застосуванням стрілецької зброї. При цьому найбільш активні обстріли зафіксовано в районах населених пунктів Кримське, Новозванівка, Опитне, Мар'їнка, Водяне та Широкина. Загалом за минулу добу окупаційні війська 25 разів порушили режим припинення вогню. Як наслідок, двоє військовослужбовців Об'єднаних сил загинули, ще двоє зазнали поранень. Представники об'єднаних територіальних громад Луганської області отримали акти передачі земельних ділянок державної власності у комунальну власність. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Так, Краснорічинській селищній ОТГ передали у власність 41 земельну ділянку загальною площею 1067 гектарів, а Нижньодуванській селищній ОТГ – 42 земельні ділянки загальною площею 530 гектарів. Також 49 земельних ділянок загальною площею більш ніж 1500 гектарів передали у власність Чмирівській сільській ОТГ. Загалом 8 об'єднаних територіальних громад отримують у власне користування державні землі. Процес передачі ділянок планується завершити до кінця поточного року. В Україні дозволили проводити безкоштовну імунізацію вакцинами, закупленими за бюджетні кошти, дорослим у групах підвищеного ризику захворювання на кір. Про це повідомляє УНІАН. Таке рішення прийняли у зв'язку зі зростанням захворюваності на кір серед дорослих, адже від початку року вони становлять 40% від усіх хворих. Зокрема, йдеться про поширення захворюваності у групах, які проживають у спільному просторі. Це військові, бійці ООС, студенти, а також серед освітян та медиків. Наразі Міністерство охорони здоров'я замовило додатково 392 тисячі доз вакцини для профілактики кору. Тож найближчим часом ухвалять порядок проведення імунізації дорослим та визначать групи, яких вакцинуватимуть безкоштовно, про що міністерство поінформує окремо. Одна з найбільших світових авіакомпаній Emirates планує відмовитися від лайнерів із ілюмінаторами, повідомляє канал 24. Натомість у Дубаї представили салон першого класу у нових лайнерах, де їх немає. Пасажирам літака пропонують дивитися у віртуальні вікна, на яких транслюватимуть, що відбувається за бортом за допомогою встановлених на обшивці літака камер. Президент компанії Emirates Тім Кларк зауважив, що трансляція якісніша за зображення, яке бачить людське око. Він переконаний, що такий крок оптимізує конструкцію літака, адже у такого фюзеляжу без вікон немає структурно слабких місць. Літак легше, летить швидше, вище і витрачає набагато менше палива. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.